Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Добрий вечір. Далі коротко про головне. На Миколаївщині через негоду перекриють всі траси, аби уникнути транспортного колапсу. Миколаївщина з надією. Активісти міста вийшли на пікет на підтримку української льотчиці Надії Савченко. Ім'я її символізує і надіжди нашого государства на те, що ми побідімо. На Миколаївщині в 19-те відбувся конкурс різдвяних вертепів. З 17 до 20 січня в Миколаївській області очікуються складні погодні умови. Поривчастий вітер 17-22 метри на секунду, налипання мокрого снігу, хурделиця та ожеледиця на дорогах. Для боротьби зі стихією вже готові майже 400 одиниць техніки та 2,5 тисячі людей. У разі погіршення погодних умов особливу увагу приділятимуть очищенню доріг, оперативному ремонту ліній електропередач і систем комунікацій, а також соціальним об'єктам, забезпеченню безперебійної доставки продуктів харчування і вивезенню сміття. Через негоду можуть тимчасово закрити навчальні заклади. А вже завтра, 17 січня, з 7 години ранку, будуть перекриті в'їзди до нашої області для уникнення транспортного колапсу. Негода не стає на заваді любителям зимової риболовлі. Через похолодання водойми з Куякрига і миколаївці вийдуть на тихе полювання. Тож рятувальники вкотре нагадали рибалкам правила безпечної поведінки на льоду. Рейд провели на річці Мертвовод в місті Вознесенську. Попри теплу погоду і танення льодового покриву, на березі було повно рибалок. Рятувальники розповіли їм про небезпеку, яка може спіткати людину на льоду, та як врятуватися у разі, якщо крига не витримала і людина опинилась у холодній воді. Співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій нагадали, що найміцніший лід блакитного кольору. Перш ніж стати на кригу, слід перевірити її товщину. Категорично забороняється перевіряти міцність льоду ударами ніг. Пересуваючись замерзлою річкою, по можливості слід обходити ділянки, прикриті шаром снігу. Під ним можуть знаходитись теплі течії або промислові. Не можна виходити на лід натовпом, слід тримати дистанцію – 5-6 метрів один від одного. Якщо людина провалилася в ополонку, треба негаючи часу кинути потерпілому мотузку чи зв'язані підручні предмети. До місця провалу льоду слід просуватися лежачи і якомога швидше викликати службу порятунку за номером 101. Во время проведения рейда было проинструктировано более 10 человек, рассказано им правила безопасности проведения времени на льду, вручены им агитационные листовки. Миколаївщина з надією. Під таким гаслом представники обласної організації «Батьківщина» та її молодіжного крила провели мітинг на підтримку Надії Савченко. Активні жителі Миколаєва вийшли на пікет, щоб підтримати українську льотчицю, яка тривалий час перебуває за ґратами в Росії. Таким чином, городяни намагаються звернути увагу влади та президента до наших бранців, яких ув'язнила держава-агресор. Це нас обурює, і ми сьогодні виходимо для того, щоб звернутися до депутатів і запитати їм, чи солодко їм їсться, чи гарно їм спиться тоді, коли наші громадяни, такі патріоти, знаходяться в застінках путінського режиму. Надія Савченко на знак протесту відмовляється від їжі вже 37 днів. На даний час бранка схудла на 15 кілограмів, і це загрожує її здоров'ю. Мы сейчас празднуем это праздники, мы отдыхаем, да. Но мы должны помнить, что все-таки она голодает. А она, в принципе, ну, немного старше моего возраста. И мы должны помнить, ценить это. И благодаря ей Украина может гордиться нашими женщинами. Поэтому я считаю, что эту акцию мы должны были провести. Попри дощ, чимало миколаївців прийшло морально підтримати Надію Савченко та висловити своє захоплення її мужністю. Ми підтримуємо и надежду, и поддерживаем вообще нашу борьбу нашего государства против внешней агрессии. Мне кажется, политики в курсе всего происходящего, но с одной стороны, у них есть и другие заботы, а с другой стороны, недостаточно рычагов давления на путинский режим. Имя ее символизирует и надежду нашего государства на то, что мы победим, потому что правда за нами. И я считаю, что я должна была, ну, как бы, исполнить свой гражданский долг и прийти и поддержать.
26 січня подібні акції відбудуться по всій Україні і в 15 великих містах Європи. Катерина Лисюк, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Інгульський конфлікт. Колектив сільгоспідприємства протестує проти нового директора. Що так обурило людей, дивіться у матеріалі наших кореспондентів. Близько півсотні селян зібралося біля адмінбудівлі товариства «Інгульське». Як тільки-но почули, що сюди приїхав десяток чоловіків, серед яких представники охоронної фірми. Зайди почали опечатувати контору, машинний двір, склади. Що тут охранять? Що в нас тут? Воровство йде, ніхто нічого не вивозить. Хлопці, виходить, стоять на роботі, їх всіх уволили. Все, ми тут хазяйни. Нам ніхто не треба, кого захочемо, вони нам сказали, кого захочемо, ми візьмемо на роботу, ми вам не довіряємо, а ми їм не довіряємо. Подивіться, хоч одна людина прийшла в защиту цих людей, які хочуть захватити це все. Нема ні одної людини. Приватні охоронці, які приїхали з новим директором, від конфлікту дистанціюються. Нас найняв директор, який новий, Сидорченко Николай Іванович. Ну, як хто предоставив документи в єдиному державному реєстрі, він значиться як директор, розумієте? Народ вважає, що він неправильно, незаконно обран. Проти народу ми йти не хочемо, розумієте? Пускай міліція розбирається. Селяни мають протилежну думку. Вони впевнені, що в Інгульському сталося справжнє рейдерське захоплення. Адже красти є що. Зібраний врожай соняшника, котрий не встигли продати, оцінюється в 1 мільйон гривень. І на рахунках підприємства є ще 500 тисяч. Люди всі зібрались протестувати, тому що хочуть захопити наше підприємство, люди, які не мають ніякого морального права це зробити. Конфлікт в Інгульському назрів місяць тому. Після трагічної загибелі його керівника Миколи Куца, на зборах засновників новим очільником підприємства обрали Володимира Пухалевича. Однак з 9 грудня 2015 року директором чомусь значиться Микола Федорченко. Пан Пухалевич пояснює, означена особа разом зі своїм спільником Сергієм Самолюком, представником засновників сільгоспідприємства Жукова та Рудого, підробили до документи і печатку, щоб провести фіктивні загальні збори та внести Миколу Федорченка як нового директора до єдиного державного реєстру. А сама процедура проводилася із численними порушеннями. По закону і по нашому уставу збори можуть призначатися не раніше, ніж за 30 днів до їх початку. Щоб всі могли ознайомитися з повісткою, підготуватися до тих зборів, ознайомитися з документами. Уже на цій основі збори не могли відбутися. Директор підприємства Пухалевич звернувся з відповідною заявою до правоохоронних органів. У поліції цей факт підтверджують. На Самолюка та Федорченко він пише заяву, що вони заволоділи підприємством «Інгульське» та незаконно стали директорами. У телефонній розмові ми запитали пана Федорченка, у чому суперечка. Коментувати ситуацію по телефону він відмовився. За коментарем ми звернулися до державного реєстратора. Він, в свою чергу, наголосив, що при зміні керівника уповноважена особа надає паспорт, заповнену реєстраційну картку та протокол загальних зборів. Заявник несе відповідальність за відповідність установчих документів згідно з законодавством. Законом передбачено пакет документів, які вони подають. Мені ще Пухалевич подавав протокол загальних зборів, свій паспорт і реєстраційну картку. Що Федорченко подавав так само. У мене не було сумнівів щодо справжності документів. А от у правоохоронців сумніви виникли. Всього зареєстровано 2 кримінальних провадження. Одне за статтею 358 частиною 1 Кримінального кодексу України. Це є підробка документів, а інша за статтею 356 Кримінального кодексу України – це є самовправство. 20 січня відбудеться судове засідання, на якому розглядатимуть справу про визнання протоколу зборів недійсним.
Від рішення суду залежатиме, хто із засновників СТО «Венгурське» вважатиметься законним директором підприємства. При підтвердженні факту підробки документів державний реєстратор зобов'язаний буде скасувати реєстраційну дію. Тоді пан Федорченко змушений буде поступитись директорством та відповідатиме за свої дії по закону. А якщо він виграє справу, то тоді вже Володимир Пухалевич повинен буде віддати оригінал печатки та документів і звільнити місце керівника. А ми в свою чергу будемо стежити за розвитком подій. Анна Бурейко, Ігор Дорошенко, Артем Белібов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Майже 75% підручників для учнів 4-х та 7-х класів вже надійшло у школи Миколаївської області. Нагадаємо, що з початку навчального року школярі навчались за старими підручниками, а вчителям були надані необхідні методичні рекомендації. Книги видані за кошти державного бюджету. Загалом має надійти близько 150 тисяч примірників. На сьогоднішній день КП «Миколаїв Книга» вже отримала ці підручники, і ми почали процес передачі в райони. Вже 19 районів, 19 територіальних одиниць з 24 отримали підручники на руки, і я сподіваюся, що найближчими днями, з наступного тижня, почнуть вже видавати ці підручники учням. Веселі дотепні аніматори, ігри, розваги та конкурси, подорож у світ казки. Благодійну акцію для дітей організували Миколаївський академічний художньо-драматичний російський театр та всеукраїнський благодійний проєкт «Хвиля добра». Подробиці далі у сюжеті. В житті колективу Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру благодійність займає дуже важливе місце. Такі заходи тут відбуваються систематично. Що стосується новогодніх праздників, є замечательна традиція. Ми проводимо благотворительні спектаклі для дітей-сирот, дітей-інвалідів, дітей з малобезпечних сімей, дітей-бойців АТО і дітей інших пригодних категорій. Протягом новорічного різдвяного циклу свят увагою колективу Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру було охоплено понад 4 тисячі маленьких жителів регіону. Цього разу акція відбувалася спільно із всеукраїнським благодійним проєктом «Хвиля добра». Ці люди також надають постійну допомогу дитячим будинкам. Завершальним мажорним акордом річної діяльності стало свято у стінах театру. Мы обратились к художественному руководителю Русского театра Николаю Антоновичу. Он, надо сказать, всегда откликается позитивно на какие-то совместно проводимые проекты. И вот сегодня мы проводим вместе с Русским театром такой праздник детский. Загалом було надіслано 450 запрошень. Листи щастя відправили вихованцям дитячих будинків, родинам учасників антитерористичної операції і дітлахам військовослужбовців трьох військових частин, які дислокуються в Миколаєві. Потурбувалися окремо і про родини вимушених переселенців. Для нас очень важно, чтобы этот праздник был общим. Мы не можем и не будем ни при каких обстоятельствах разделять между собой детей, потому что для нас это наши дети. До початку вистави із юними гостями спілкувались веселі, дотепні аніматори. Хлопчикам та дівчаткам запропонували ігри, конкурси, одним словом, розважальну програму. Згодом дітлахів запросили на перегляд казки «Кам'яний цвіток». Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Конкурс різдвяних вертепів відбувся у місті. Учасники – школярі з усієї Миколаївщини. Дітлахи колядували та щедрували. Українська традиція святкування Різдва сягає давніх-давен і несе в собі надзвичайно багатий пласт культури нашого народу. Коли зійде перша зірка, то діти одягали костюми, а на світанку хлопці ходили посівати і промивали. Деко за ходить, там жито родить. Диво, красу, світло і благодать приховує в собі це свято. Коляда з зіркою і різдвяний вертеп, запашна куття і дідух на покуті, 12 страв і вся родина за святою вечерею. Дітки ходять по хатах, колядують, щедрують, посівають. Дітки бажають людям щастя та здоров'я. Зберегти ці традиції зможемо лише, передавши їх молодому поколінню. Для цього і проходять огляди різдвяних вертепів. Завдячуючи такому духовному національному відродженню, дійсно, Україна відродиться, від духовного перейде до матеріального, і дійсно ми зможемо збудувати свою українську щасливу Україну. На сцені виступали учнівські колективи. Вони колядували, віншували, а також виступали із вертепами.
Вони це роблять з задоволенням. І фольклорний ансамбль «Калининка», який ви сьогодні бачите, це є перлина української народної творчості. Огляд колективів проходить вже в 19-те, та організатори запевняють, продовжувати такі традиції будуть і в наступному році. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На Старий Новий рік в гості до співробітників головного управління ДСНС України в Миколаївській області завітали малюки із підшефного закладу. Багато років рятувальники опікуються вихованцями дитячого садка «Вишенька». Малеча дякує рятувальникам за опіку колядками та щедрівками. А дозвольте нащедрувати! Щедрі, щедрі, щедрі бачка, прилетіла ласті бачка, стала собі щедрі таким Очолював дійство «Звіздар», який йшов першим та ніс восьмикутну різдвяну зірку, яка символізує народження. Потім під таночок прийшла коза, що є символом добробуту й родючості. Малеча щедрувала під бурхливі оплески. Як годиться, діти засіяли офіційну установу житом. А на завершення мехоноша приніс мішок, в який рятувальники склали колядникам солодкі подарунки. Свята української народної пісні. Знаний в Україні і далеко за її межами, Прибузький народний хор відзначив 45-річчя з дня заснування. На звітному концерті колективу були і наші кореспонденти. Анатолій Затурян – засновник, незмінний диригент та художній керівник хору. Колектив неодноразово брав участь у різноманітних фестивалях, конкурсах, завойовував різноманітні престижні нагороди. За 45 років, уявіть собі, скільки є випускників, які також вже є і заслужені артисти України, і заслужені працівники культури України, які вже мають свої колективи народно-хорові, які також презентують нашу творчість і на всеукраїнській, і на міжнародній творчій арені. Останні приготування перед концертом. Музиканти налаштовують інструменти, артисти розпівуються, танцюристи відпрацьовують останні па. Дівчата чепуряться і хвилюються напередодні виступу. Як ви розумієте, нерви кожен день, багато разів ми повторювали і репетирували, і все це дуже для нас відповідально, і ми дуже хочемо, щоб наш глядач був нам вдячний за цей концерт. Зі сцени лунали народні та авторські пісні у обробці художнього керівника колективу. Були і сольні номери, як молодих, так і іменитих метрів. На розсуд публіки були представлені театральні сценки, сповнені українського колориту, а також постановочні вокально-хореографічні номери. Саме складне, це ми привикли працювати під фонограму, а хор – це жива музика, і не завжди можна добитися вот этого вот согласия на сцені і на репетиціях особливо. Завжди потрібно вміти підстраюватися під музику, так як обычно танцорам приходиться підстраюватися під звук, а не звуку під танцора. А здесь получается симбіоз такий. Да. В залі обласного палацу культури яблуку ніде було впасти. Концерт відбувся з аншлагом. Шанувальники таланту артистів підспівували і вітали хористів оплесками. Катерина Лисюк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на сьогоднішній день. Дякую, що залишалися поруч. Гарних вам вихідних. На все добре.